Понеділок, 12 квітня, на годиннику 15. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. На жаль, не всі школи зможуть прийняти першокласників наступного навчального року. Зокрема, школи, що знаходяться в Київському та Суворовському районах. Це пов'язано з тим, що кількість маленьких освітян за останні роки збільшилась майже вдвоє. Про це на засіданні оперативного штабу повідомила директор департаменту освіти Олена Буйневич. Це пов'язано з посиленням вимог щодо прийому в школи. Окрім цього, високопосадовиця розповіла, що в останні кілька років кількість дітей, які проживають в новобудовах на кордоні з Одесою, збільшилась вдвічі. Таких першокласників за останні три роки зареєстровано 16,5 тисяч. Зараз департамент вирішує питання, де навчатимуться школярі даної категорії. Нічний клуб «Ітака» в Аркадії на свій манер готується до літнього сезону. Перед відкриттям заклад дещо сповз у сторону моря. Робочі добудовують настил, і він тепер виступає в море далі, ніж раніше. Адміністрація клубу наразі коментарів не дає. Однак чиновники вже зробили заяву, що проведуть перевірку за даним фактом. За її словами, якщо знайдуть порушення, то буде проведений демонтаж. Зокрема, відреагував одеський депутат Олексій Леонов, який подякував містянам та пообіцяв розібратися. На Одещині найнижча ціна на гарячу ванну. У середньому прийняти ванну на 140 літрів в Україні коштує 13 гривень. В Одеській області ця сума складає 10 гривень 52 копійки. Тарифи взяті з даних сайту Мінрегіону. Зазначу, що централізованого гарячого водопостачання в Одесі та інших містах немає. Найбільше за процедуру доведеться заплатити жителям Луцької та Рівненської областей. Там вартість складає майже 15 гривень.